Ми хочемо до школи. Ми хочемо танцювати. Катерина Гордієнко та Софія Іванчишин – учениці танцювальної студії. Вони одні з тих, хто прийшли сьогодні на протест проти дистанційного навчання під облдержадміністрацією. Вимагаємо, щоб 1 вересня наші діти повноцінно, без масок, важливо дуже, розпочали своє навчання в класах. Наталія Орещак працює педагогом у кількох позашкільних закладах. Перш за все, педагоги не готові. Не готові технічно забезпечити те саме онлайн-навчання. Ну, а з другого боку, сама по собі форма навчання, чи це стосується обов'язкової освіти, чи це стосується позашкільної освіти, це перш за все соціалізація дітей. І тому це абсолютно недопустимо, щоб повністю перейти на формат онлайн-навчання. Тернополянка Наталія Стефанчук – мати шестикласника. Жінка розповідає, під час карантину її син вчився дистанційно. Карантин показав, що діти просто байдужіють до навчання. Саме син мені сказав: «Мама, я вже більше не можу, я хочу до школи». Андрій Палиця – випускник 23-ї школи Тернополя. І цього року я на собі відчув, наскільки була провальна дистанційне навчання. Але мені, як абітурієнту, який закінчив школу, просто часу не вистачало, щоб підготуватися до ЗНО і паралельно виконувати домашні завдання, які нам скидали вчителі. Після акції учасники передали в облдержадміністрацію звернення зі своїми вимогами до Міністерства освіти і науки України. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, в міністерстві наразі розглядають три варіанти навчання у школах. Перший – це усі діти 1 вересня йдуть до навчальних закладів. Це перший сценарій, коли епідеміологічна ситуація буде стабільною і не буде приросту захворюваності. Друга ситуація – це змішана форма навчання, коли діти почергово будуть ходити до навчальних закладів, а саме це стосуватиметься великих навчальних закладів та великих класів, де діти будуть розділені на підгрупи і ходитимуть почергово. Тобто одна підгрупа у понеділок і середу, наприклад, інша підгрупа – вівторок, четвер. І третя форма навчання, яка буде запроваджена, це дистанційна, якщо буде велика кількість захворюваності. До акції долучилися представники громадських організацій «На захист дітей», «Сокіл», «Асоціація жінок України «Дія», «Планета вільних людей», «Студентська свобода», «Гуманітарний фонд «Берегиня», розповідає організаторка Мар'яна Головко. На запитання, чи не вбачає організаторка в навчанні без дотримання карантинних вимог можливість того, що діти заразяться коронавірусом, вона відповіла так. Ніхто не застрахований. Якщо буде зрозуміло перевищений поріг захворюваності, ми теж розуміємо чудово, але ми виступаємо і більше в того впевнені, що більш як стаціонарно здобуті навики та знання, немає нічого кращого. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.